Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. В Одеському національному університеті імені Мечникова розпочався студентський фестиваль «Імпульс». На ньому учні вищих навчальних закладів мають змогу знайти собі роботу та визначитися із власними пріоритетами при виборі місця зайнятості. Фестиваль має 6 локацій, зокрема зону тренінгів, активності, відпочинку, хакатону, ярмарок вакансій та сферу IT. Подія відбувається в Одесі 10-й рік поспіль. Раніше вона мала формат ярмарку вакансій. Детальніше розкаже Олена Халілова. Фестиваль почався об 11-й годині. Його влаштувала студентська організація StudPoint. Одеса – друге місто після Києва, де він відбувається. На цій локації студенти обирають собі роботу. Вакансії пропонують 13 компаній Одеси у сфері торгівлі, банківської справи, IT та інших. Те, що студентам важко знайти роботу. Відверто скажу, що скільки ми працюємо, завжди ми бачимо, що є велика кількість вакансій або стажувань, або тимчасових робіт для молоді, для студентів навіть з першого курсу. Наша задача, ми з 2008 року цю систему запускаємо, наша задача – пояснювати роботодавцям, що студенти – це є насправді класна робоча сила, яку не потрібно використовувати просто безкоштовно, а це є класна робоча сила, яку можна і розвивати, і одночасно отримувати результат, бізнес-результат для компанії. Тут студенти мають змогу відпочити, зігравши у комп'ютерні ігри. 5 переможців віртуальних боїв також матимуть можливість влаштуватися до магазину електроніки та мобільних телефонів. Про досвід пошуків роботи ми запитали студентів. Ну, це залежить від самого чоловіка. Якщо, наприклад, він може зміщати роботу з учобою, то без проблем. А якщо він вибрав роботу, яка реально багато часу займає, то тоді, да, учоба придеться її відкладати іноді, відкладати. Смотря, наверное, какой это студент, если он перспективный, есть у него желание, он коммуникабельный, то вполне он может найти работу любую, хоть даже подработку, главное не сидеть на месте, а действовать. Ну, например, даже в университет дает возможность, вот ярмарка вакансий, люди подходят, спрашивают, интересуются, почему бы нет. Ірина навчається на третьому курсі. Розповіла, наскільки легко працевлаштуватися в Одесі. Взагалі, смотря, що ви ищете. Якщо якусь звичайну роботу, типу продавця, то це абсолютно не составляє ніякої трудності. Якщо якусь більш високооплачувану роботу, то потрібно опит роботи. Просять, звичайно. Я, наприклад, працювала адміністратором в інтернет-магазині. В принципі, до сих пор працюю вже доволі давно, практично рік. Після Одеси фестиваль «Імпульс» відбудеться у Дніпрі та Харкові. Олена Халілова, Олександр Хан. Новини на Суспільному. Одеса. На території Одеської школи-інтерната номер 97 діти з вадами слуху висаджують хризантеми. 112 вихованців закладу отримали більше 200 кустів. На дворі школи діти викапують ями, заливають їх водою та саджають у них рослини. Все. Давай. Коля. Оттуда. И земли побольше. Сначала водичку. Основная цель, да, наша этого мероприятия – это приурочить детей к тому, чтобы они в обычном обществе с нами, с обычными людьми, так как у них, да, проблемы со слухом, они могли интегрировать, общаться и трудиться, приучить их к труду. Потому что, да, мы берем лопату, мы копаем, мы садим куст, красивый куст, который будет их радовать. И это хризантема, которая на следующий день, на следующий год она будет опять цвести, то есть она прослужит им не один год, будет красота в ихнем дворе. Наразі сюжет готується до ефіру. Подробиці дивіться у наступному випуску. Два керівництва та затримку у виплатах заробітних плат і стипендій. Про це о 14-й годині на Одеській політичній платформі, що на Базарній 25, говоритимуть співробітники Одеського національного медичного університету. Нагадаємо, 24 вересня заступники міністерки охорони здоров'я Зоряна Скалецької зустрілися з працівниками медичного університету. Метою зустрічі було вирішення питання розблокування роботи закладу та виплати зарплати стипендій. Я прошу обидві сторони перед представниками колективу, ЗМІ, пообіцяти, що будуть відізвані всі судові справи
Тоді міністр охорони здоров'я може виконати свої прямі функції, покласти виконання обов'язків та підписати кошторис. Тому що наш колектив був поставлений на коліна предыдущей владой, насильно назначив нам ректоров. Сначала Айметова, потом Дубинину. Коллектив категорически против этого. И пока коллектив не убедится в том, что кто будет назначен исполняющим обязанности до выборов, иски мы забирать не будем. Я бы это трактовала как действие администраторов-посадовцев, которые ставят под вопрос вообще национальную безопасность. Потому что если сегодня любой гражданин может судиться с Минздравом, с Кабмином, тогда скажите, пожалуйста, какая же ценность исполнительной власти, какая ценность органа управления, если господин Сухин не как ректор сегодня, а просто как физлицо с господином Запорожаном, с господином Талалаевым заблокировали деятельность органа управления. Наші кореспонденти поспілкуються із співробітниками вишу. Подробиці дивіться у вечірніх випусках. Нагадаємо, затримки у виплатах заробітних плат та стипендій в Одеському медичному університеті почалися минулого року. В травні цього року Міністерство охорони здоров'я повідомило, що виплати затримуються через те, що прибічники екс-ректора Валерія Запорожана перешкоджають уповноваженим особам здійснювати управління закладу. Зазначимо, 17 липня 2018 року через порушення трудового договору Міністерство охорони здоров'я звільнило з посади ректора Медина Валерія Запорожана. Тимчасовим ректором став Костянтин Аймедов. Після цього 30 серпня окружний адміністративний суд Києва зупинив рішення про звільнення Валерія Запорожана. Тоді замість Аймедова керувати вишу міністерство призначило професорку Владлену Дубініну. В той же час вчена рада за участю екс-ректора Запорожана призначила керівником закладу Юрія Сухіна. Це рішення Міністерство охорони здоров'я не підтримало. На проїжджій частині на перетині вулиць Варнінській та Інглезі роблять додаткову смугу для автомобілів. Про це повідомила Одеська міська рада. Для збільшення пропускної здатності перехрестя з вулиці Інглезі на вулицю Варнінську з'явиться поворот направо. Наразі робочі поклали нижній шар асфальтобетону, а також облаштували зливову каналізацію. На завершальному етапі ремонту переналаштують світлофори і ділянку контактної мережі тролейбуса. Крім того, на відремонтованому тротуарі прокладуть велодоріжку. Для відділення функціональної діагностики міської лікарні номер 5 закупили нове обладнання. Про це повідомляє Одеська міська рада. На обладнання з міського бюджету Одеси витратили близько 1,5 мільйони гривень. Для лікарні придбали систему, яка дозволяє проводити тест на витримку навантаження електрокардіографії. Також лікарня отримала портативний пристрій для дослідження щільності кісткової тканини і оцінки ризику розвитку остеопорозу. Зазвичай такий апарат використовують в травматології для виявлення ранніх змін скелета людини. Одеський спортсмен Дмитро Ілюк завоював золоту медаль на міжнародних автоперегонах. Про це повідомляє Одеська міська рада. З 1 по 3 листопада в Римі відбулися перші міжнародні автомобільні перегони. У змаганнях, які проходили в 6 дисциплінах, взяли участь гонщики з 51 країни світу. У складі збірної України з автоспорту Одесу на змаганнях представив Дмитро Ілюк. За результатами змагань він за кермом автомобіля Nissan зайняв перше місце в дисципліні Drifting Cup і отримав першу золоту медаль. І наразі це всі новини. З наступними випусками вас познайомить моя колега Ольга Міщук. На своїх екранах ви бачите посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. Залишайтеся з нами у соціальних мережах, а я з вами прощаюсь. Гарного та вдалого дня!